Mii de civili se ascund în adăposturile subterane de sub uzina de oțel Azovstal din Mariupol, peste care rușii aruncă bombe, spun autoritățile locale. Cei mai mulți ar fi femei cu copii și persoane în vârstă. S-au refugiat acolo pentru că în ultima săptămână au avut loc lupte de stradă, forțele ruse încercând să preia controlul deplin asupra orașului. Urmează imagini și detalii cu puternic impact emoțional. Мы стараемся быть не нервными, когда стреляют, у нас тут трясется все. Я как пришла с мамой сюда, я до этого сидела в другом бункере, но в него 2 марта попал снаряд. Играемся игрушками, нам тут приносят телефоны, да. Хотели бы выбраться наконец-то отсюда? Да. Да. Мы очень хотим. А что еще хотите сделать, когда выйдете наконец-то безопасно? Мы тут еще список еды написали. У меня недавно был день рождения. Ага. Мамуся и татуся пообещали, когда мы выйдем, купить красивый подарок. Я командир полку Азов, подполковник Денис Прокопенко. Звертаюся до світових лідерів. Прямо зараз на заводі «Азовсталь» знаходяться сотні цивільних громадян. Серед них багато дітей різного віку, жінок, літніх людей та сімей захисників Маріуполя, які ховаються від руського міру в підвалах та бомбосховищах. Поряд з українськими військовими, які продовжують боронити місто, вони знайшли єдиний можливий прихисток. Російські окупанти та колаборанти з ЛДНР, свідомо знаючи, що тут цивільні, скидають авіаційні протибункерні бомби, обстрілюють ракетами та всіма наявними артилерійськими засобами, в тому числі з кораблів. Драмтеатр, пологові будинки, школи, лікарні, дитячі садочки були знищені тими, хто зараз пропонує їм безпеку та можливість евакуації. Ніхто не вірить окупантам. Тому я закликаю політиків всього цивілізованого світу. Організуйте зелений коридор, надайте гарантії безпеки, щоб негайно провести евакуацію цивільних, поранених та тіла вбитих воїнів, які мають бути поховані з почестями. Хочеться узнати, що з бабушкою і сестрою все добре, що вони живі. Лишили нас всього. Ну хоч житті дайте нам, хоч дайте нам ще пожити чуть-чуть. Пусть там ми вже в возрасті, ну наші діти. Хочеться, щоб вони росли. Хочу, щоб всі, хто побачить це відео, щоб вони допомогли нам зробити цей зелений коридор, щоб ми вийшли звідси. Безпечно. Безпечно. Всі живі. І мирні люди, і воєнні, усі. І всі, хто причетний до цієї війни, хто пішов на нас війною, я дуже бажаю, щоб вони усю цю боль, щоб вони все це відчули на собі. Щоб їх діти все це відчули.